Клуб для багатодітних та неповних сімей працює вже рік. Щотижня волонтери проводять тут заходи для батьків та дітей. Програма насичена та різнопланова. Є і розважальні акції для малечі, і інформаційні семінари для батьків. Організатори кажуть, намагаються допомогти комплексно. Для роботи з сім'ями залучають психологів та юристів. Матері, вони дуже потребують цього спілкування. Вони цілий тиждень сидять в квартирах, в своїх роботах, з дітьми. Вони не мають куди вийти разом з родиною. Це для них дуже велика потреба. Пані Олена виховує трьох дітей. Наймолодша від народження має серйозні вади зору. Каже, найцінніше в таких зустрічах – обмін життєвим та батьківським досвідом. Більше ти знаєш інформації певної, навіть спілкуючися з батьками, і відповідно даєш якусь інформацію іншим батькам, чи на стосунок дітей, чи будь-якої інформації, напевно, що закони, які приймає наша влада. Такі заходи відвідує понад 200 сімей. Чимало з них щотижня приїздять на зустрічі з районів. Вже незабаром подібні заклади планують відкрити і у інших містах Львівської області. Багато є матерів, присутніх на сьогоднішньому святі, з районів. Але їм дуже важко доїжджати, тому що якщо перше, вони мало забезпечені, друге, 4 дитини привезти з собою різного віку – це є проблема. Тому основна суть зараз проєкту як обласної організації – зробити такі клуби в цьому районі, щоб матері буде… Є таких матерів багато. Одна, якщо виривається, то її добре. А якщо ми зможемо приїхати туди, а є така можливість, і організувати такий клуб, то це буде набагато цікавіше. Наразі у клубі шукають таланти. Вже 1 червня діти з великих родин готуються до конкурсу «Юні скарби». Вікторія Іваськевич, Олена Федорченко, Євген Ржавський, Вісник.